Про міжнародний поетичний фестивал «Meridian Chernowitz» у Чернівцях розповість Євгенія Лопата. То продовжуємо нашу розмову про працю українсько-єврейської зустрічі. Тепер переходимо до міста Чернівців, де нас вітає пані Євгенія Лопата. І розкажіть нам, пані Євгенія, вітаємо вас. Розповість нас про фестиваль поезії «Meridian Chernowitz». Скажіть нам, як це проводиться у вас? Доброго вечора, я рада вітати вас, рада вітати наших глядачів. Я з великою приємністю хотіла би розповісти про міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Chernowitz», який щорічно відбувається у західноукраїнському місті Чернівці, і цього року з 3 по 5 вересня пройде вже 12-й раз. Метою фестивалю від початку було повернення чернівців на культурну мапу Європи, і я вважаю, що за 11-12 років нашого існування нам вдалося виконати цю мету, тому на сьогоднішній день ми ставимо перед собою ціль поглиблення культурної співпраці між Україною і країнами світу через культуру, зокрема через літературу. Фестиваль виглядає як триденна культурологічна прогулянка містом. Ми використовуємо для локацій фестивалю історії, які відображають локації, які відображають історію нашого міста, нашого регіону, і запрошуємо до участі поетів із країн, які впливали на розвиток нашого міста. Це німецькомовні країни, сусідні Румунія, Польща, Молдова і Ізраїль. Так, а чи є багато поетів з Ізраїля, які беруть участь? На велике наше щастя, завдяки кооперації з українсько-єврейською зустрічю, маємо змогу щороку провозити на фестиваль авторів з Ізраїлю, і це важлива частка фестивалю, яка щороку відбувається одним із наймасштабніших заходів. Це поетичні читання поетів з Ізраїля. Зазвичай вони проходять в синагогах або інших локаціях міста, які пов'язані з єврейською історією. Це регулярно завжди два автори, які приїжджають у Чернівці до України. Ми перекладаємо їх тексти з євриту, читаємо на фестивалі в перекладі. І таким чином відкриваємо сучасних єврейських поетів з Ізраїля нашому українському глядачеві. Вас в Чернівцях, та як я розумію, велика літературна спадщина, і так само в той сам час велике населення єврейського народу в Чернівцях. То можете сказати про ту літературну спадщину і до якої міри вона співпадає чи переплітається із спадщиною єврейського народу? Літературна спадщина Чернівців, вона здебільшого є єврейською літературною спадщиною. Це автори, які народилися в Чернівцях, які тут проживали, писали. Це класики літератури світової, такі як Пауль Целан, Роза Ослендер, Арон Апельфельд, який тут народився. Це дуже багато представників, які створили цей літературний міф Чернівців, які завдяки своїй творчості наше місто визвеличували і зробили його відомим в літературному полі світу. Тому, звичайно, для нас сьогодні дуже важливим є плекати цю літературну спадщину, говорити про неї, не давати їй забутися. Відповідно, з такою ціллю ми заснували літературний центр імені Пауля Целана у Чернівцях. Пауль Целан – це класик світової літератури, єврейського походження із Чернівців. Але не тільки йому присвячений центр. Ми плекаємо цю пам'ять про нашу літературну спадщину. І, зокрема, фестиваль має на меті принаймні 3-4 дні на рік повернути оце поліфонічне звучання місту і насолодитися його такою історичною репродукцією в сьогоднішніх днях. Ну, то не знаю, чи нам вдасться так швидко до Чернівців забігти, але ви так гарно оповідаєте, що конче хочеться туди це чудове місто знову відвідати. То дякуємо дуже, пані Євгенія, і бажаємо успіху на вашому фестивалі, який якраз на днях повинен відбуватися. Дякую, ми завжди чекаємо в гості, гостинно приймаємо всіх охочих у літературній столиці, в місті Чернівці. Один із найбільш сучасних проєктів українсько-єврейської зустрічі в Україні – це новостворена цифрова бібліотека визначного видавництва «Дух і літера», яким керує Леонід Фінберг. Отже, видавництво існує вже близько 30 років, але ж більш-менш професійно ми працюємо трохи більше 20. Основна наша мета – це просвітницька мета. Ми не є суто бізнесовою структурою, дуже умовно бізнесовою структурою, оскільки продається в Україні не так багато книжок і коштують вони не так дорого. Отже, ми займаємося в першу чергу перекладами, як на сьогодні, вже близько з 20 мов різних книжок
по деяким напрямкам. Перший напрямок – це християнська література. Другий напрямок – це юдаїка, єврейська історія і культура. Третій напрямок – це загальнодемократичні ліберальні книги з усього світу. Думаю, що на такому макроуровні це основні напрямки нашої діяльності. За цей час ми видали близько 700 книжок. Воно, звичайно, що перші роки було набагато менше щороку, але ж минулого року видали 70 книг. Думаю, що цього року буде не менше. Це книги з філософії, історії, культурології, міжнародних відносин, соціології, літературознавства. Так, загальногуманітарне видавництво, як ми себе називаємо. Працюємо ми при Києво-Могилянській академії, проте ми є незалежним гуманітарним видавництвом країни. Пане Фінбург, я розумію, що також, що є тепер в сучасному, тому модерному світі, тепер також нагода читати ваші видавництва, ваші книжки «Дух і літера» також на сайті Української-Єврейської зустрічі. Чи є таке вже готове? Чи це тільки в планах? Ні. Це так, як тематика Української-Єврейської зустрічі, ну, певне знання українців про євреїв, євреїв про українців, то ми надали такий проєкт, він був підтриманий Українською-Єврейською зустрічю, що певні наші книжки важливі для нас, і на які ми маємо свої права, ми будемо виставляти і виставляємо на сайті Українсько-єврейської зустрічі. І певна кількість там книжок вже присутня, і з ними можна ознайомитися. А взагалі це програма на 3 роки, де, я сподіваюся, ми представимо не менше 30-40 таких видань. Ми б хотіли представити і книжки, які ми перекладали, у нас таких книжок чимало, але там є складнощі з отриманням прав від тих, хто давав нам права на переклади. Це надзвичайно цікаво, що можна в такий спосіб користуватися вашим знанням і вашою працею. Це правда, і я дуже радий, що так воно відбувається, бо ну, бізнес умовний, це інтелектуальна і просвітницька робота. Ви згадуєте, що ваша праця просвітницька і досить обширна ваша праця, якщо слухати і читати все. Скажіть, до якої міри, чому ви вважаєте і чому ви вибрали, що юдаїка важлива тема до друкування в Україні? Ну, у мене персонально є дві ролі. Перша, я головний редактор видавництва «Дух і літера», а мій товариш Костянтин Сівов – директор цього видавництва. Ми вдвох керуємо його діяльністю. З іншого боку, я директор Центру юдаїки Києво-Могилянської академії, який було створено теж близько 30 років тому, але ж в академії ми вже 15 років. І тому для мене юдаїка важлива. Важлива так само, як і україністика, так само, як і гуманітарні проблеми всього світу. Завдяки Українсько-єврейської зустрічі ми тут розуміємо багато більше про життя і взагалі спілкування між українськими людьми і з народом єврейським. І як взагалі почалася та співпраця з Ukrainian Jewish Encounter, і як вона так сьогодні ніби далі просперує, на якому рівні? Українсько-єврейська зустріч сьогодні найпотужніша організація, мабуть, в світі, яка сприяє співпраці інтелектуалів українських і єврейських. Завдяки цій структурі, завдяки цим людям, і найперше пану Тімертію, який вклав свій капітал діяльності структури, зроблено дуже багато. Проведено, може, з десяток дуже важливих конференцій, які відбувалися і в Україні, і в Америці, і в Ізраїлі. І матеріали багатьох з цих конференцій видані. Вони дуже важливі, бо збиралися інтелектуали з цих країн і цих груп, і цих націй. І мені здається, що відбувалися дуже плідні розмови. Так само українська-єврейська зустріч підтримала чимало книжок, в тому числі і наших книжок. І ми їм за це дуже вдячні. Книжки здебільшого нон-фікшн не є самоокупними, мабуть, ніде в світі. Особливо вони не є самоокупними у нас, оскільки коштують для тих, хто купує їх, небагато, невелику суму грошей.
І це не компенсує наші витрати. Тим більше, що і наклади, які продаються, вони теж не часто бувають більше тисячі примірників. І це незважаючи на те, що в країні 40 мільйонів людей. Отже, така меценатська, спонсорська допомога українсько-єврейської зустрічі багато чого важить. То, пане Леонід Фірбек, дуже дякуємо, що ви з нами поговорили. Бажаємо успіху вашому видавництву «Дух і літера». І ще раз дякуємо, що ви з нами тут були. А чи можете сказати, також тепер десь мають бути на днях якісь представництва, чи якась книжкова виставка? Чи ви про це знаєте? Якщо ви маєте на увазі Львівський книжковий форум, то він буде в вересні, і ми беремо там участь і представляємо чимало наших видань. Одне з основних з того, що ми представляємо, це видання серії книг «Постаті культури», дуже важливої для нас. І вона готується саме в центрі юдаїки, хоча не є юдаїкою. І там вже вийшло близько 20 книжок, може найкращих книжок біографій діячів української культури. В тому числі про Миколу Зерова, про Драгоманова, про Шевченка, про Миколу Лукаша, ну і багатьох інших. І це для нас дуже важлива тематика. Думаю, що нічого такого в українській культурі ніколи не було. Вибачте, що я так нескромно кажу, але це правда так. Бо йде мова про інтелектуальні біографії, інколи там 400, інколи 500 сторінок, може найкращих наших науковців. Я дуже був би радий, якщо б українські читачі чи в Канаді, чи в Америці теж були б знайомі з цими книжками. Якщо у вас буде час і бажання, ми можемо окремо проговорити про цю серію. Але ж я міг би розповідати так само про серію християнської літератури чи про серію юдаїки, але ж я знаю, що часу у нас небагато. Добре, дуже дякую. Пане Леонід, чи я можу повторити трошки розумніше моє питання останнє про Львівський книжковий форум? Можна? Я так. Думаю, ваша відповідь цілком правильна, але я тут не маю в списку того, що ніби що вас це питати, але чомусь мені встрілило в голову, ми це будемо показувати 2 вересня, а мені здається, що цей книжковий форум десь в той час мав би почати. І він починається 16 вересня. Пане Леонід, я розумію, що також серед програм української єврейської зустрічі є Львівський книжковий форум, який має десь в половині вересня відбутися. І здається, що ви в тому, ваша друкарня, видавництво приймає відносно сильну участь. Можете про це, будь ласка, сказати? Я не знаю, яку сильну участь, але ж я певен, що ми презентуємо хороші книжки. Ми будемо презентувати найперше оці книжки, про які я говорив, «Постаті культури». І останні книги, які вийшли, це книга «Дзюби» про діячів української культури, як всього світу, так і України. Книга Катерини Рапай про українських митців-шестидесятників. І книга, яку упорядкував Володимир Войтенко, про історію українського кіна в 20 столітті. Це блискучі книжки, і я певен, що їми зацікавиться український читач. Так само ми будемо презентувати і деякі книги з юдаїки, які ми видали останнім часом. Зокрема, ми видали 2 антології. Антологія єврейського оповідання Сполучених Штатів і антологія єврейської літератури Східної Європи. Особливо мені близька література Східної Європи, бо ми представили там і Януша Корчика, і Бруно Шульца, і Агнона, і Зінгера, і Бабеля, і все це в блискучих українських перекладах. Такого ніколи не було в українській культурі, і це певні здобутки останніх десятиліть. Добре, пане Фінберг, дуже дякуємо за нашу розмову. Я думаю, що ми так в такий гарний спосіб, вашими словами, завершуємо сьогоднішню передачу про працю українсько-єврейської зустрічі у сфері літератури. То дуже-дуже вдячний вам. Вдячний вам. Буду радий спілкуванню і далі. Приїжджайте в Україну.